Нову операційну та відділення інтенсивної терапії обладнали в обласній психоневрологічній лікарні. Там є генератор, тож працювати тепер можуть і під час аварійних вимкнень електроенергії, розповідає завідувач відділення інтенсивної терапії Андрій Мусієнко. За його словами, відділення розраховане на 10 пацієнтів. Ми заживлені до генератора дизельного, 110-кіловатного, тут на наше крило. Абсолютно. Тобто, коли світло пропадає, ми цього не знаємо. Наразі тут фу, але на даний момент так і є. Поки що ми про це не знаємо. Значить, оснащення кожного ліжка інтенсивної терапії у нас стандарт. Ліжко функціональне, реанімаційне, не просто ліжко функціональне, а власне реанімаційне. Це є дві величезні різниці в функціональності і у вартості, але воно надзвичайно важливе. А консоль, до консолі підключається обладнання, виводяться гази, апарат штучної вентиляції легень. Шприцеві насоси, 4 на кожне ліжко, монітор приліжковий, ентеральна помпа, ця річ годує пацієнтів, які самі, вона вводить їм живельні суміші через зонд, і вакуум відсмоктувач там з тої сторони, і це є на кожне ліжко. Вартість обладнання та ремонту – понад 32 мільйони гривень, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За кошти державного бюджету 22 мільйони гривень, які були потрачені на це обладнання, вони поставлені сюди обладнання вже на сьогоднішній день. 10,5 мільйонів – це спільні кошти обласного бюджету і бюджету, відповідно, який заробила сама лікарня. І ми бачимо, як ці всі бюджети в синергії разом дають хороший результат. Наскільки медзаклади України готові працювати під час відключень електроенергії, перевіряє міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Це заклад черговий, який працює як інсультний блок. Всього в області 6 таких закладів інсультних і 3 інфарктних. Для того, щоб всі люди, у яких є інсульт, потрапляли до лікарні. Тут проведені ремонти і з коштів державного бюджету близько на 20 мільйонів гривень апаратури. Плюс передано був з централізованих закупівель ангіограф, який дозволяє проводити тут всі необхідні медичні втручання для того, щоб врятувати життя. З головними лікарями ми черговий раз звернули на роботу генераторів, на їхню наявність пального як мінімум від 5 до 7 діб, для того, щоб вони могли працювати безперебійно генератори. Є особливості функціонування дизельних і бензинових генераторів, це також треба враховувати. І плюс лікарні, період відключення світла є такими пунктами незламності, і в них окремо повинні передбачатись місця, де люди можуть підзарядити телефони, отримати гарячий напій. І для цього також треба готуватись, якщо хтось не підготовився. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.